Куєм східно-лісовий, хазяйновитий і проворний. Його в селі всі знали, навіть песики бездомні. Real bad boy, real Ніка Генста. Він такий крутий, що навіть відмовився від пенсії. А крутому мену працювати не годиться. Таким тіпам робота навіть у вісні не сниться. Бабла немає зовсім, але Клим не сумує. Капітал йому сколотить плантація цибулі. Цибулю краде сусід, а в мене душа болить і більше. Нещасний я цимбулі, тепер нема цимбулю, краде сусід, а в мене душа болить і більше. Нещасний я цимбулі, тепер нема, тепер нема, тепер нема, тепер нема, тепер нема. У Клима східнолісового є сусідні в року, ви напевно вже знайомі. Звуть його Федотом, він узяв кредит на розкрутку господарства. Вирощував часник і цибулю екстра-класу. Цибулей засадив гектарів 180, адже кредитні заборгованості над ним висять. Клим східнолісовий продумав кримінал. Цибулю вирішив загнати перекупникам. Вечора налив Федоту, вони випили за дружбу. Ненароком підмешав Федоту клофеліна в кружку. Плантація пуста, то єдиної цибулини. Махінація вдалася східнолісовому Климу. Зайди жуліка не можуть до сьогоднішнього дня. Зникла вся цибуля і його в селі нема. Відпочиває на Багамах цибулиновий магнат. По поверненню цибулі Федот готує план. Цибулю краде сусід, а в мене душа болить і більше. Нещасний я цибулі, тепер нема цибулю. Краде сусід, а в мене душа болить і більше. Нещасний я цибулі, тепер нема, тепер нема, тепер нема, тепер нема, тепер нема, тепер нема. Дякуємо. Дякуємо.